Тисячі підлітків заради школи. У Дніпрі пройшла фан-зустріч з акторами одноіменного серіалу. Тут зібралося чимало шанувальників, які просто хочуть зустріти своїх кумирів в реальному житті. Ви прийшли на серіал «Школа». Посмотрите на героїв. Хто вам подобається? Паша, Ніка і Назар. Всі герої. З п'ятої вечора біля зали «Дикашинник» аншлаг. І хоча фан-зустріч запланована на 6-ту годину, під стінами вже більше сотні школярів. Очень люблю сериал «Школа», потому что он очень жизненный, и все герои, как можно сказать, очень хорошо играют. Найбільше Єлизавета хотіла побачити Богдана Осадчука, який грав роль Антона. Вона підготувала для нього особливий подарунок. Я сьогодні прийшла на фан-встречу з подарком для Богдана, який грає Тоху в серіалі «Школа». І тому що мені дуже подобається, к сожалению, його зараз нету, але я передам його через ребят. А поки фанати чекають омріяної зустрічі, актори серіалу поділилися враженнями зі зйомок. Мені було немножко складно з українським, тому що я сама в житті говорю на русском. И поэтому в некоторых сценах я переводила себе некоторые мысли, когда забывала текст. Но, в принципе, через недельки-две уже влилась, и было классно. Актеры кажуть, не могли навіть уявити, що серіал стане настільки популярним. В хорошем смысле мы обалдели, когда увидели это количество людей, когда мы спускались в лифте. А вот ребята все не дают соврать, мы зашли в лифт, и у нас такой легкий холодок, страх, слезы, дивные эмоции, потому что от потолка донизу это было огромное, то есть 10 тысяч фанатов. 6 этажей. 6 этажей – это люди, которые пришли, то есть даже не сам сериал, который шел на экранах, а те люди, которые пришли нас посмотреть, и мы офигели. И сколько я работал, сколько я всегда снимался в разных проектах, было очень интересно, что ты надеешься, а оно почему-то не идет. В школе у меня было совершенно наоборот. Я не предполагал, что он станет таким массово интересным. От я лично не предполагал. Деяких фанів привели батьки, які теж разом із своїми дітьми спостерігали за серіалом. Я тільки за, коли у нас в Україні все-таки виходять такі молодіжні, підросткові серіали. Тобто це время ребенок мой занят не за комп'ютером, не за іграми, а как бы занят, смотрить серіал. Тимур теж сьогодні прийшов, аби побачити своїх кумирів. Хлопець каже, він настільки обожнює цей серіал, що навіть пішов на кастинг другого сезону. Фанат большой, причем и даже пробовался на кастингах, только не прошел. Нравится очень Анна Тринчер, у нее очень хороший менталитет. Ну ось и дочекалися. На сцене те самые кумиры, яких вони так чекали. Раз, два, три! Актори теж не давали сумувати. І танцювали, і співали, імпровізували та проводили конкурси для своїх шанувальників. Бачу ребят, які підходять, не стесняються. І причому в більшій степені це взрослі люди. Там від 18 років. Навіть я один раз виходила із таксі, і там був якийсь мужичок з жіною. І він такий, ти що, Лола? Я така, да. Він такий, моя родна, дай поцілуй. Наразі актори серіалу «Школа» подорожують Україною з фан-туром. Що чекає на них та глядачів у новому сезоні, жартують. Не приоткроем, потому что мы сами ничего не знаем. Мы сами за кулисами. Для нас это будет большой секрет. Мы не в курсе, да. «Школа» – це перший україномовний серіал виробництва 1+1 Production. Вихід другого сезону заплановано на осінь. Дар'я Мізікіна, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.